Сумах коронавірус підтвердили у 14-річного підлітка. Про діагноз хлопець дізнався вчора у свій день народження. Його рідних сьогодні обстежують на COVID-19. Зараз підліток перебуває на лікуванні у міській дитячій лікарні. Загалом на Сумщині за цей тиждень одужало 35 хворих, з них 5 дітей. Нагадаємо, станом на сьогодні в області лабораторно підтверджено 167 випадків коронавірусної інфекції. Період з 22.05 по 28.05 зареєстрований один випадок захворювання на COVID-19 в місті Суми. Це дитина 14 років. Хворий госпіталізований в міську дитячу лікарню. Дитина поступила ургентно. Йому було зроблено оперативне вмішання, гайморит у нього. Під час цього були зроблені відібрані зразки для дослідження на коронавірус. Вчора пізно ввечері, десь о 21 годині, лабораторно у нього підтверджено коронавірус. Дитина, слава Богу, благодаря тим, що медики спрацювали від самого початку оперативно, правильно, вірно. Вона знаходиться в боксі, лікується. Одночасно, коли було виявлено, що в нього є коронавірус, дитину далі почали обстежувати в лікарні. Попередньо рентгенологічні в нього теж є початкова стадія пневмонії. В обласній дорослій лікарні відкрили новий корпус В. Оновлені відділення вже приймають пацієнтів, але частково у зв'язку з карантином. Тут 68 ліжок, в цьому корпусі два відділення, як я вже говорив, нефрологічний обласний центр і гематологічний, онкогематологія наша. На другому поверсі тут фізіотерапія, реабілітаційне відділення. Увесь ремонт робили з нуля. У відділеннях нові палати, кабінети, пости медсестер та коридори. У нефрологічному навіть є спеціальне табло, яке показує, з якої палати пацієнт потребує допомоги. Це в рази полегшує роботу медиків. Не треба постійно десь там біля хворого чергувати. Є необхідність, викликали, оперативно надали допомогу. У планах на найближчі роки створити єдине медичне містечко, яке включатиме в себе обласні дорослу та дитячу лікарні, пансіонат для ветеранів війни та праці, шпиталь для ветеранів війни та учасників АТО, а також кардіодиспансер. Щоб всі мешканці Сумської області, регіону, які приїхали, не їздили в різні кінці міста, в різні лікарні, скажімо так, а все було сконцентровано і технологічно, комунікативно пов'язано в одному місті. Також у планах розвиток інфраструктури, зокрема транспортної розв'язки. Це дорога, яка повинна об'єднати дитячу обласну і вашу обласну дорослу. Вона повинна стати тим ланцюжком, який об'єднає, і створення тоді вже медичного містечка буде не перспектива, а реальність. До повного завершення робіт у корпусі залишилось не так багато. Серед основних задач на майбутнє – будівництво хірургічного комплексу. Будується все максимально для того, аби скласти комфортні умови як хворим, так і медичному персоналу. Дуже задоволений, дуже вражений в позитивну сторону. Дякую медперсоналу повністю, лікарям. Всім дякую за ту роботу, яку вони роблять. Не можу не подякувати будівельникам, які зробили цю всю красоту і цей весь комфорт. Також очільник області ініціював проведення нового челенджу під умовною назвою «Відремонтуй одну палату». Хто бажає підтримати, будь ласка, звертайтесь. Щоб багато не розмовляли, зробили, показали. Ось я зробив, будь ласка. Я думаю, так швидше буде повністю. Комплексно ми підходимо це з бюджету, але максимально пришвидшимо цей результат, аби кожен бізнесмен міг бути дотичний до цього всього. Сумські школярі вирішили не відмовлятися від свята останнього дзвоника попри карантин. Учні 22-ї школи записали на відео свій випускний танок, не бажаючи оминати святкову традицію. А для учнів 24-ї школи підготували відео із спогадами за рік та виклали його на сайті навчального закладу. Школа рідна.
Леонардо да Вінчі свого часу казав, що живопис – це поезія, яку ми бачимо, а поезія – це живопис, який ми чуємо, і він мав рацію. Героїня сьогоднішнього сюжету є справжнім відображенням цього афоризму. Сумська акварелістка Наталя Соухіна, яка створює справжню магію на папері за допомогою акварелі та пастелі. Розкажи, з чого взагалі почався твій шлях у мистецтві та як ти розпочала малювати? Ну, взагалі, я розпочала малювати з 15 років. До того часу я зовсім не любила малювання, але потім зі мною трапився, так би мовити, якийсь культурний шок. І я прийшла додому і почала малювати. Шлях художниці розпочався з акварельного живопису. Пізніше, спробувавши інші матеріали, дівчина перейшла до пастелі. Натхненником майбутньої акварелістки у той час став польський художник Кароль Бак. А зараз дівчину надихають японські та корейські живописці. Із сумських мене дуже надихає художник Віктор Михаліченко. Його акварелі просто неймовірні. Ідеями для робіт художниці – спогади з дитинства, сни та власні переживання. Все це переношу на папір, вмикаю музику, таку, що мене як занурює у цей стан, і все це переношу на папір. Портрети малюю в основному з фотографії, тому що мене напружує, коли людина сидить і вона втомлюється швидко і важко спіймати її такий характер, настрій, бо зазвичай вже сумна людина сидить. Карантин суттєво вплинув на плани дівчини, але Наталя знайшла мотивацію і почала писати ще більше картин. В той час, коли більшість людей закуповували туалетний папір, я займалася заготовкою паперу пастельного і акварельного, тому що я відчувала, що без цього я не переживу просто карантин. Надихало художницю все, що вона бачила навкруги. Квіти, які дівчина вирощує власноруч, стара верба по дорозі до магазину, дерева на узбіччі. Саме з таких маленьких деталей складаються її казкові роботи. Спочатку я їх ходила фотографувала, також займаюся трохи фотографією. Фотографувала, а потім цього виявилось недостатньо, і я вже почала їх малювати. Ну, так, це був дуже продуктивний час, хоча я більшість часу провела на самоті, але мені не було сумно, я постійно була зайнята. Ось продовжила створювати прикраси з ювелірної епоксидної смоли і з квіточок, які я сама виростила і заготовила ще минулого року. І зараз створюю серію світильників з поєднанням смоли та дерева. Протягом останніх місяців художниця працювала над створенням психологічного проєкту. Вона власноруч малювала картки, за допомогою яких психологи зможуть тестувати пацієнтів. Це була співпраця з психологом Галиною Дмитренко, як карточки на основі моїх акварельних робіт. Людина дивиться на цю карточку, в неї виникають певні образи, відчуття, емоції, вона про це розказує психологу, і на основі цієї інформації проходить діагностика і подальша робота з клієнтом. Такі люди нагадують, що бажання творити не стануть на заваді ані карантинні обмеження, ані нестача товарів у магазинах. Виконавців послуг з вивезення побутових відходів визначають в обласному центрі. Заявки подавали одразу три компанії – ТОВ «Амусон», ТОВ «Сервіс Ресурс» та ТОВ «Форекс Плюс». Компанія «Амусон» вивезенням сміття у Сумах займається вже більше 10 років. Зараз вона обслуговує 75% території міста. Вивозить відходи з багатоповерхівок, приватного сектору та різних підприємств. Цього року за власні кошти підприємство придбало майже 200 нових металевих контейнерів для побутового сміття і ще 120 для відходів, які йдуть на переробку. А ось участь у конкурсі компанії «Форекс Плюс» для багатьох стала несподіванкою. В ході засідання комісії розкриття конкурсних пропозицій виявилося, що крім «Амусон» і «Сервіс Ресурс» допустили ще третього учасника «Форекс Плюс». Ця компанія, наскільки нам стало відомо, ніколи не займалася вивозом ТБО, хоча має на балансі, як заявлено в документації, один мусоровоз і 20 контейнерів. Але в той же час ця компанія займалася уборкою прибудинкових територій, і вона змогла пропонувати найнижчий тариф. Яким чином, нам це поки не відомо, але будемо вивчати це економічне чудо.
Проводити конкурс члени комісії вирішили у задушливому тісному кабінеті. І хоч не за закритими дверми, проте всі бажаючі бути присутніми на конкурсі у кабінеті просто не вмістилися. Навіть самим компаніям-конкурсантам довелося спостерігати за процедурою відкриття конкурсних пропозицій з коридору. Більш того, на сміттєвий конкурс завітала і патрульна поліція. Як повідомили копи, їх викликали через порушення умов карантину. На наш взгляд, отношення конкурсной комиссии, которая не смогла предоставить зал для активистов города и для небайдужих громадян, ну, как бы неприемлемо. И то, что представители компании должны были находиться протяжении заседания всего дня конкурсной комиссии в коридоре, в таких условиях стесненных, в то время, когда коронавирус и так далее. Вот. Ну, как бы даже с человеческой точки зрения оно как-то так выглядело не очень хорошо. Вот. Как мы можем звать сюда инвесторов, когда такое отношение к своим же перевозчикам? Виконавців послуг шукають за чотирма лотами для території Сумської міської об'єднаної територіальної громади міста, яка включає територію Сум і 6 сіл, які були приєднані до ОТГ. Переможці отримають право вивозити ТБО протягом 5 років. Ми хотіли би звернути увагу на ті факти, які замітили наші адвокати, а іменно, це те, що одній з компаній «Сервіс Ресурс», на наш взгляд, були подані документи, заявлена ціна без НДС, і ми будемо робити додаткові, по всій відомості, запроси по цьому питанню, так як ми знаємо, що ця компанія є платіщиком налогу на додану стоїмость. То есть ее предложение к конкурсной документации было заявлено без НДС. Также от главы комиссии прозвучало, что одним из критериев оценки участников будет объем перевозимых отходов в мусоровозе и не берется во внимание его техническое состояние, год выпуска и соответствие экологическим нормам. По нашему мнению, упущение этих факторов неприемлемо для города. Мы хотим обратить внимание членов конкурсной комиссии на озвученные нами замечания для недопущения нарушений честной конкуренции среди участников. Сьогодні ж конкурсна комісія продовжує свою роботу.